Пробиватися від вас з кола, а ви повинні тільки так сідати, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, кричати. І я куди буде набагатись, всі сідайте, хорошо? Бо втічу і не побачите Діда Мороза. Яка ялинка у вас гарна, не ялинка, красота. Наверху ще й зірочка ясна. Ану давайте, ану музичку давайте. Тепер я дуже заморився, подміть на мене. Сюди.
Зараз. Тепер загадки я вам зараз задам. Вуса, то есть, вуха довгі верстерчать, лапки зляку аж тримчать. А ну, зайчики вийшли. Бігом, зайчики. Покажуйте, зайчики. Ой, один зайчик. Давай. Всі похлопали. Ну давайте, покажите мне.